Вольву. О! Дивіться, що з трейлером. Ми придбали Вольву 860. Я навіть не знаю, де мої гроші. Не вийшло. Я кажу, ти що, на приколі кажу? Подожди. Що подожди? Просто грузів нема. 5 годин мене грузили. Що буде сьогодні трошки складненько. Чистота просто ідеальна. Зайшов в туалет, а тут чийсь телефон. Вони вимерли. 5 годин. Зла, Тетя. Їх нема. Каже, погуляй 20 минут. Евакуатор вже почали визивати. Чула моя серденьку. Каже, ой. Ой. Ой, каже, ой. Винесли мені голову, а тут дуже холодно. Це мене все забирає жінка. Приїхав не туди. Сьогодні в нас п'ятниця, я приїду в Крайсу. І вгадайте, куди я зараз їду. Сьогодні ще 5,5 годин на перельот. А я приїхав в Крайсу, я дуже мало спав. Я надіюся, що там спати просто виснувся. Виглядає Чикаго аеропорт, буде як завжди мільйон. А я як завжди вмісті першого термінала поїхав втретє. У мене таке буває, я втикаю, я постійно плутаю American Airlines, United, в мене щось з ними проблеми. Як United, він типу з першого термінала, я завжди виходжу в третьому. А як American, то я виходжу в першому. Коротше, зараз будемо роздіватись, розуватись і проходити таможний контроль. Не люблю літати, тим паче так довго. Ну я надіюсь, що мене вирубить. Я буду спати. Треба ще, мабуть, щось купити поїсти, бо я якийсь такий голодний трохи. Що можна поїсти в аеропорту? Фастфуд. Або це сусідське в тісті таке. Треба йти щось далі шукати. Тільки тут щось ніфіга другого немає. Вон фудкорт. Американці не дуже заморачуються. Стараюся. Щось більш-менш їсти. Не завжди це виходить, але стараюся. Yeah. Зараз якогось рису треба взяти, поїсти. Так, да, все, от є. Що є, то є. Будемо зараз їсти цей рис. Розкриваю карти, куди я їду. Їду я в Каліфорнію. Получилось так, що в останній момент сказали, що треба летіти. І не було кращих місць. Я, коротше, дивіться, як я сижу. Чого не забронювати місця коло аварійного виходу? Не у всіх такі гобіцькі ноги, як у тебе. Сижу я не дуже, а саме жорстче то, що моїм сусідам не повезло. Чхати я хотів на твій комфорт. Я навіть не встиг забігти додому, щоб побритися. Я трошки зараз стану дуже гарно. Чому я їду в Каліфорнію? Їду я в Каліфорнію через те, що ми купили трак і мені його потрібно прогнати. Ану, на вашу думку, що ми поїдемо, що ми візьмемо? Як думаєте, Кенворд, Вольво чи Фудлайнер? Вгадайте, спробуйте вгадати. Я добрався, я в Сакраменто, зараз 10 хвилин, за мною прийде машина, і я буду вирушати, заїхати потрібно в магазин, дещо підкупити, і буду вам все накладно показувати. Ми з Надією купили машину, я приїхав її сюди забирати і гнати додому. Заодно потрібно перевірити,
потрібно наклеїти сайни, порішати, поробити всі всю документацію, повісити айпас, припас. Я вам то все далі покажу, розкажу, навіщо воно потрібно. Ну і взагалі покажу машину, яку купили, напишете свою думку, що як до чого. Подивіться, немає такого кіпіша в Каліфорнії, як в Чикаго, всі летять, спішать, хтось десь їде, всі пікають. Машина приїхала, навіть поліції немає, стала, подождала цю людину, от цей час стоїть, чекає минут 10 зі мною. Нас би в Чикаго вже виганяли, б кричали, а то це спокійне, врівноважено. Але я б тут не жив би. Як ви бачите, великими буквами тут пише «Вольво». О! Так, ну що ж, друзі, як ви вже могли зрозуміти, що ми придбали трака і ми їдемо зараз, Віталік летить його забирати. Я зі своєї сторони просто не хочу, щоб ми їхали на пусту. І ми вирішили для себе спробувати заробити. Поки будемо гнати трака з Каліфорнії, вирішили скористатися функцією, яка називається «Load Out Trailer». Таким ще не користувалися раніше і трошечки страшненько, якщо чесно, тому що там дуже всяких багато але. Але, в принципі, така опція є і дуже цікаво нею скористатися. Давайте розкажу вам, що це таке. Loadout Trailer – це опція, якою ви можете скористатися також із борду, ви можете її знайти. Так само бронюється, як і звичайний вантаж. Ви просто пишете до брокера, кажете, де, що хочете забронювати трейлер, на коли. І так далі, він вам каже, скільки трейлерів є, як їх достати, де вони стоять, при яких умовах, і прописуються вам певні всі умови, під якими ви також підписуєтесь. Звичайна рейд-конфірмація. За це ще нам платять $50, щоб ви розуміли. Я беру Loadout Trailer на 7 днів, можу користуватися ним без екстра різного фі до 10 днів, і маю дві точки, де я можу його залишити, або в Діпір Вісконсині, або в Огайо, або ж там, де взяла в Каліфорнії. Ця функція мені є дуже зручною. Я надіюся, що трейлери там будуть і будуть вони нормальні. Хоча я сумніваюся, але надіюсь. Давайте подивимося, що з цього може вийти. Якщо не вийде вантаж наперед, я не ризикувала брати, тому що перевіримо перше, що там з тими трейлерами. Єдине, що хочу додати від себе, що добре, коли ви користуєтеся цією опцією, добре-добре читайте конфірмацію, адже тому там дуже багато є різних але і різних багато фі. Добре фотографуйте трейлера до якого ви взяли, якого придбали, якщо там є якісь різні деформації, ви бачите, що десь щось поламано, про це все треба дати, повідомити брокера до того, як ви берете трейлер і сфотографували. Слідуйте все чітко інструкціям, тому що якщо не слідувати інструкціям і не пофоткати трейлера до і потім старатися доказати, що це були не ви чи ще щось там таке, ну коротше там дуже всяких багато різних але. Я за це чула і знаю, я надіюсь, що ми з цим не стикнемося за цей тиждень. Опція є зручна, тому що бобтейлом не завжди знайдеш, скажімо, hook and drop, так? Це тобто коли вже є трейлер завантажений, і ми можемо приїхати, просто підчепитися до трейлера, так як працює по такій схемі Amazon. Підчепилися, завантажений трейлер, притягнули в точку доставки. Ці вантажі йдуть набагато дешевші, ніж звичайні live load, live unload. Але для нас це є опція, і цікаво, що люди на цьому можуть заробляти. Нам цікаво, я думаю, вам також цікаво. Погнали, подивимося. Приїхав забирати трейлера. О, ану, скажіть, що тут пише? То є, може вбити, якщо хтось сюди буде лізти. Я фігею, як жорстко. Тут заравожу пароль, виїжджаю, і ось один з цих трейлерів прекрасний. Я буду забирати. Приїхав трейлера забирати. Добре, що в мене є декілька на вибір, дивіться, що з трейлером. 92-й. Боюче, не підходить він нам. Друзі, обдивляйтеся все повністю, що як і до чого йде. Шукаємо далі, слідуючі трейлера. Що ще є наявності? Другий трейлер. Я навіть вилазити не буду. Бачите, що роблять з трейлерами? Я в ужасі, як так? І має бути ще декілька, але під одним дуже стоїть трак. І якщо зараз немає трейлера, то я ці трейлера брати не буду. Я остаюсь без трейлера. Ну що ж, не вийшло. Не вийшло, то не вийшло. Що ми можемо тут поробити? Добре,
Чуяла моя серденько, що не треба брати вантаж наперед, і це ще й субота, друзі. Що я маю знайти там в суботу, я просто не знаю. Я цей цей load-out трейлер я шукала за 2 дні наперед, тому що це Ерія Сакраменто, ще й субота. Ну нічого. Зараз заглянемо на борт, подивимось, що там є. Будемо шукати Power Only. Залишається лише єдина опція. Дані добрий, можна трошки пізніше по дню це все зробити, але мені Надя вже вийшла вантаж. Мені потрібно зробити наші сайни на трак і виїжджати забирати вантаж. А який куди, я все покажу, бо я мусив запікапити трейлер, але я приїхав вночі, вони 2 трейлери, 2 дырявих, Надя вийшла мені по мій вантаж, і я думаю, ну, дуже радий, що так, типу, що все окей. Зараз мені ще сайни і буду виїжджати. Так, роздрукував документ, і, коротше, до цієї подруги кажу, ну, то ж, ну, жінка, типу, кажу, чуєшка, у тебе не було ситуації, що брали ці документи, тікали? Вона каже, ні, я кажу, а scale ticket, це, типу, коли ти важишся, тобі дають бумажку, вона каже, да, тікали, брали, я так гержав, просто кажу, ну, scale ticket, $14, за $14 брати, тікати, порушувати закон, ну, це такий бред. То я посміявся, підняло настрій і зараз їду пікапити. Я вчора вночі прилетів, не було змоги вам відзняти повністю трака, а зараз я вам по кругу обійду і покажу. А ми придбали Volvo 860, бачите? Volvo 860 2020 і напишете на свою думку, скільки вона може коштувати. Таких років. Зразу скажу, трак брався після одної людини, після Омнера. Я думаю, зараз по траку покажу і ви поймете, чому. Дивіться, який тут є кінгурятник. Цей кінгурятник коштує з Канади, Андрюха казав, це людина, якою я купував. До речі, наш підписник, Андрюхі, вітання. Коштує $4600. Спереді стоїть у нас тут Мишелін. Всім раджу, ставте наперед, тільки Мишелін. Мишелін стоїть новий. По траку в нас є нова резина, неотера. Люди кажуть, що вона ходить. А протектор ось такий, дуже схожий до Мишеліна. Це не рікепи, я ніколи рікепи не ставив і ставити не буду, тому що я водій і я розумію, що це повна срака. Далі в нас є IPU-шка. Що таке IPU-шка? Це такий пристрій, який дає змогу, щоб двигун літом не працював. Тобто кондиціонер по-нашому і вебаста. Типу тут йде 2 в 1. Проблем з тим немає, воно як і холодом дує, так і теплом. Тобто ти приїхав, трак поробив 5 хвилин, ти його заглушив, включив IPU-шку і всередині в тебе холодильник. Це дуже класна штука, тому що це продовжує життя двигуна. Так, ну тут, понятно, тут 5-колесо, тут подушки, мост, все окей. Бачите, трошки тут підтікає, але він недавно його замінив. Я ще приїду, це все повністю передивлюсь, зажену до своїх механіків, в мене є хлопці, хто це зробить. Подушки плюс-мінус передні, вроді, бо вон передня ліва мініно, ноба стоїть. Ці подушки без тріщин, без нічого. Все однакова резина. Ми не займаємося таким, що там з кусків ліпити, бо це є неправильно і це є небезпечно. Сальне я вже почіпляв, все поробив. І в тесайне, annual inspection, все вже в траку є. Так, далі. Далі ми будемо заходити в салон траку. Трак виглядає якось так. Він ніде нічого не побито, не подерто, їздила одна людина. Сідушки, ось бачите, скільки можна регулювання робити різних подушок. Я ще таких сідушок на Volvo не бачив, якщо чесно. Ну, може, я помиляюся, їх є багато, то я не буду розказувати. Оп. Панелька вся проста, як в кожній Volvo, але проста, але не дуже. Дивіться, в нас є тут мости, в нас тут як... Не як звичайні Volvo, тут 4 колеса може крутитися, коли ти включаєш мости. Бо так переважно переднє ліве, заднє праве крути колесо. І то не всюди. Ось так виглядає руль Volvo. На свою думку, напишіть, як думаєте, який тут пробіг. І за скільки ми його взяли. Так, далі. Далі в нас столик, тому що це 860, вона йде довша.
Ну і ще що спалка. І тут зверху я вже сьогодні спав. Тут воно ще є різні шкафчики, бачите, це для одягу. Це також для одягу. Там я вже поскладав свої речі трохи. Тут для взуття. Холодильник тут йде трошки більше, чим стандартні Volvo. Зараз я покажу, як воно виглядає. Ну, не сильно великий, але дивіться, як людина все повністю поприбирала, вилизала, він ідеальний. Я накупляв, бачите, я накупляв риби вчора, мене завезли в магазин. Я накупляв риби, їсти мене, риб там є ще. Тут всі ті самі полочки, бачите, тут там можете свій якийсь став ставити, у мене тут наушники. Сюди можна ще засувати. Тут стояти, мені, до речі, людина дала фільтри з собою, всі оригінальні, він сам заказував, робив. До дефу фільтр ще дав і там декілька запчастин, які знаходяться під низом, під диваном. Мікрохвильова піч. Ось такий трачок. Бомба. Чистота просто ідеальна. Нігде нічого немає. Якщо де щось є, то це вже від мене. Того, що я вчора залітав і де щось міг насмітити. І так, чому ми взяли Volvo, чому ми взяли Volvo не нову, а взяли Volvo 2020. Ми прийняли рішення з Надією, ми поговорили і кажемо, типу, що потрібно купувати ще трак. Ми написали в інтернет, на YouTube, я як дітстери говорю. І нам декілька там людей написали, точніше бути в районі 5 людей. В когось були Каскадії, в когось були Volvo, в когось були такі старі, як у нас той дід Вася. І Андрій типу написав, що я там буду продавати, ну планую там через місяць, через два часу. А він сам з Каліфорнії, саме місто Сакраменто. А він був в Чикаго, в мене є механіки хлопці. Він заїхав туди, вони його подивилися, вони сказали, що мені потрібно на ньому буде зробити, поміняти. Мене абсолютно все влаштовує, я кажу, окей, прийнято. Домовився з Андрієм, що там через місяць часу я цей трак в нього приїду і заберу. Ми з Надією поговорили, прийняли рішення, домовились за кредит, пішли, взяли, приїхали сюди до людини і його забрали. І зараз я буду вже виїжджати на ньому в рейс, тому що... Невигідно їхати пустому додому, це 2000 миль, а так ми десь трошки прокатаємося. Є така функція Power Only, це означає, що ти приїжджаєш бобтейлом, от як всі амазонщики працюють. Ну, ми приїхали вантажитись не на Амазон, я зразу скажу. І ти просто береш чужий трейлер з вантажом, вже завантажений, або ж не завантажений, їдеш вантажити, і їдеш там, до прикладу, там, на Чикаго. Приїжджаєш, просто трейлер залишаєш, ти підписуєш документи і все, і ти поїхав. Є така опція, але за це менше платять. І так, нам потрібно припас, нам потрібно iPass, а біленька коробочка, це означає, що платні дороги, воно платить зразу. Це означає, що на вісові десь ми заїжджаємо, десь не заїжджаємо, типу. Воно, як на мене, воно набагато зручніше. Воно пікає зеленим, значить ми проїжджаємо, якщо пікає червоним, ми заїжджаємо на вагову. Так. Я старий дід, я їздю з траковим навігатором, я не використовую TrackerPass, але це кожному своє, хто як до чого привикає. У мене є планшет, але ще немає кріплення, тому що не було де його купити. У вас обов'язково мають бути наклейки. По-перше, номер вашого трака, у нас він 302. Має бути IFTA, має бути Annual Inspection, це типу інспекція траку. А це платимо IFTA, це ми платимо податок на паливо, з кожного штату він різний, там воно вираховується. Я в тому ще не розібрався, коли розберусь, розкажу. Дивіться. Далі сайни компанії, у нас називається компанія RFS. Далі ELD on board. Що це означає ELD? Це ваш сервіс, типу це лукбук. Що у вас електронний лукбук, щоб поліція бачила, що коли б зупиняли тебе на інспекцію, вони брали в тебе електронний твій лукбук і його перевіряли. Так, по цьому я, здається, все вам розказав. Я вам показав повністю автомобіль, всередині, зовні, розказав-показав. І хотілося б почути вашу думку, по-перше, чи подобається Volvo, не подобається, правильне рішення ми прийняли чи ні. І напишіть, яка ціна цієї машини, на вашу думку, по тому стану, як вона виглядає. І, на вашу думку, скільки тут тисяч миль пробігу. Мільйон траків, всі стоять,
Всім номера брокера поскидали не ті, що треба, і всім вони переробляють, бо всім дали один номер, а так ніхто нікого не вантажить. Бачите, скільки траків стоїть. І я так і стою, і мене також не вантажать, і в мене ще номера нема. І каже, буду вже звідси їхати. Так, ну що, гайз, добрий раночок суботи, ми в роботі. Як ви бачили, Віталік полетів у Каліфорнію, вчора забрав трака, і сьогодні ми мали ситуацію із тими load-out трейлерами. Приїхав вночі, а там от така дирка. І що ти зробиш? Не було що робити більше, як шукати інший вантаж. Шукали інший вантаж, знайшли. І знайшли вантаж, який power only. Будемо везти водичку через цю Хеленку, яка наробила такої біди у Флориді. Зараз багато благодійних пунктів потребують різних товарів. І ми попали також на ці товари, як я собі розумію. Ми веземо на організацію FEMA в Алабаму вантаж, водичка, загружений трейлер. І заплатили нам за нього, не повірите, із Сакраменто ерії $5,800 за 2240, грубо кажучи, миль. Для Сакраменто це великі гроші. Зараз поки Віталік на фасіліті, він чекає, поки брокер скине інше білофлендік номер, бо там 29 вантажів сьогодні в нього, і вони понаплутували з номерами, тому зараз поки розбираємося з тим, і я надіюся, що все буде добре, і Віталік вийде з Power Only. Ми маємо справу вперше, ніколи не брала ще Power Only вантажів, а тим часом, поки там це все вирішується, я їду дивитися будинок, тому що нам треба зараз уже переїхати буквально за 30 днів, і в мене на сьогодні лише один огляд одного будинку. Немає іншого часу то все робити. Суботи не стає на все, тому робимо все одночасно і працюємо. Їдемо дивитися всі будинки, будемо зараз заповняти аплікашки і так далі. Цей тиждень ми будемо пробувати їхати як овнер-оператор. Цікаво, скільки ми зможемо залишити собі в кармані із, скажімо, ще й power-only способом. Дуже цікаво мені, якщо чесно, для мене це новий досвід, і для Віталіка також, ще як овнер-оператор він не їздив, і з power-only ми також не їздили. Цікаво, що може платити борт на power-only, і скільки ми зможемо з того заробити за цей тиждень, давайте подивимось в кінці цього випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами, ми погнали по справах, а вам бажаємо приємного перегляду. Я підцепив чужий трейлер, потрібно абсолютно все перевіряти. Я підключив, тут ніде нічого не шипить, вроді нормально. Потрібно зараз подивитися, світло чи є. Так, аварійка працює. Саме перше, що звертаємо увагу, чи немає ніде ніякого демеджу. Ну, типу, чи ніде нічого не побите. Ноги обов'язково піднімати на максимум, далі вони не йдуть вже, це самий максимум. Дивитися потрібно колеса, тормоза, зараз я це все буду залазити туди і дивитися. Спочатку обійду, подивлюся, чи ніде ніякого демеджа немає. Вроді би все окей, двері нормально. З цієї сторони також. Зараз я ще відкрию, подивлюся середини, чи не роздерто внутрі. Колеса, наскільки я бачу, вроді би нормальні. Демеджу, як такого, немає. Ось царапка є, бачите? Маленька така. Так, колеса з цієї сторони нормальні. Всі світла світяться. Тут все працює. Зверху, бачите, немає ліхтарів, але... Це таке вже діло. Залазимо всередину, дивимося колодки. Так, колодки ще є, плюс-мінус. Є змащений трейлер, обслужений, бачите? І розкаже, що це за заказ, куди я його везу. Веземо його на Алабаму. За замовлення більше це розкаже Надя. Я скажу в двох словах, це замовлення гавертменту, їхнього правління, їхнього уряду. В нас зараз йде стихія в південній частині Америки, саме Флорида, туди Алабама. Зараз воно все піднімається вверх. Джорджія, і я везу їм туди воду. Вони потребують в тому. Буду везти я ось такий вантаж, питну воду. Десь люди потребуються, і ми зараз будемо їхати в таку сраку. Я вам покажу, що там робиться, як йде стихія, і людей надзвичайно жалко, дуже багато будинків зруйновано, і людей дуже... Ми вкажемо в статистику, скільки людей загинуло, на превеликий жаль, скільки будинків знесли. Дивіться, яка криша, такої ще криші не бачив, прозрачної. Ми зараз запломбували, подивилися. Опломбована, людина запломбувала. What is this, sir? This is a GPS. Okay. You don't have to worry about it. Okay. Not your responsibility, but you can take picture too. Okay, got it.
Так, це в мене відслідковує жучок такий. А ні, just 2 minutes and I go. Thanks a lot, sir. Have a nice day. І так, мене завантажили, двері опломбували, це є досить серйозний вантаж. Як мені пояснили, мене навіть не мають права зупиняти на вагових. Я кажу, що я їду на Алабаму, допомагаю, government та заказ. І я їду просто собі далі. Наскільки мені пояснили, що вплоть до того, що я можу їхати нон-стопом, і мені ніхто нічого не скаже, тому що люди потребуються в цій воді. Я думаю, робимо добре діло, нам за це навіть добре платять. Знаєте, що не буде двох такою лічною людиною. Випав цей вантаж, Надя його зразу забрала і каже, що будемо їхати, будемо якісь... І гроші заробимо, і людям допоможемо, два в одному. Це ж хорошо, що так, правда? Так, я приїхав в магазин. Приїхав в магазин Home Depot називається, щоб купити саме такі якісь елементарні речі, набір інструментів, стяжки, антифриз з собою в дорогу, тому що на цьому траку виїжджають перший раз, і ця дорога може стати все, що завгодно, щоб була змога хоча б елементарні речі там підкрутити, долити і так далі. Що потрібно з собою брати хоч на мінімалках? Зразу скажу, купив ключі. Купив такі, того що тут ключі є метрик, а ну, типу їхня аля американська движуха, бачите, 7-16 і от 19. А головок не було, вони все забрали, тільки був цей останній набір, і я його забрав. Він коштує 60, здається, там $5. Далі я купив антифриз, який був, ну, типу, це вже нічого там долити. Купив масло, в трак, мало ли де щось, якщо не так, долити. Зіптає рулетки, отвертки, виключатель. Якщо десь хтось буде приставати, так сказати, пласкогубці. І купив ось такий омивач стекла. Залишилось мені поїхати ще знайти собі подушку покривало. І, блін, тут немає черв'яків колеса. Якщо десь щось попадає, ну, типу, в колесо, достати є, чим пласкогубці взяв. А вже як, чим, за, ну, типу, чим засунути ту дирку, немає. Є грибки продаються, і є продаються такі черв'яки. Якщо їх зараз знайду, то є Marshall і Ross. Вони бувають, в них є. Якщо я знайду, я вам покажу, що це і як це. Це мені вже стало щось $175. Я в ужасі хотів зайти з тілешкою сюди. Тут стоїть такий замок, і мені заблокувало тілешку. Тілешка от не їде взагалі нікуди. Це все треба зараз брати вручну і нести в трак. Руками це все тільки що заніс. Я так скажу, відро буде перед собою нести не дуже прикольно, але тілешка заблокувалась. Ви знали, що така от движуха є? Якщо ти з одного магазину, оказується, заїжджаєш в другий, і то не від того магазину, вона його блокує колеса. Як воно зроблено? Що ці люди собі попридумували, я без поняття. Так, зайшов в туалет, а тут чийсь телефон. Ми його потім віддамо куди? На касу. Так, купив подушку. Це, коротше, черв'яки, ти чого я не міг знайти в Home Depot. Три замка, ліхтарик і обов'язково телефон і тримач. Того, що без нього їхати, телефон в руках. У мене вже є історія, за яку я вам розкажу. А, за яку я вам розказував раніше, не розкажу. Якщо у вас є можливість, ви можете заїхати Marshall, Ross, типу такі магази, воно все набагато дешевше. Бо якщо брати Home Depot, то один замок такий коштує там $15. Я купив 3 за 6. Типу хлопцям на трейлера роздам, типу буде окей. Тому якось так, дивіться, повна торба. $45. А мене тим часом чуть не готували, приїхав трак і вже почали визивати евакуатор. Евакуатор вже почали визивати. Щось мені взагалі. Добре, що я прийшов раніше. У мене, походу, дуже старий трейлер. І тут ось така двіжуха. На слайдовку. Ось така ручка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Треба трошки дати вперед. Зараз заїхати переважитись. Бо Каліфорнія. Дуже далеко колеса, нельзя, щоб були. Ще одна людина везе вантаж. Такі, як я везу, бачите? Вода пише. Той самого фасиліті, той самий трейлер.
Люди, розкажіть, будь ласка, як ви в Каліфорнії виживаєте? 100 по Фаренгейту, це, ну, дуже жахлива жара. Я просто... Мені важко. Я не знаю, як другі люди то живуть, мені важко. Зайшов в душ, освіжився. Зараз ще пообідаю. І буду їхати далі. У мене ще дороги, друзі, в мене 1:30 ще їхати. Давно в мене такий класний краще. Друзі, беремо гуртби, 29 миль, йдемо ще на обгон під верх. Слава Богу, не гріється, бо включив вентилятор, в мене стопки тут. Ой, йдемо вверх. Гори Каліфорнії, 29 миль, повна загрузка, 77 вага. Давно я вже так не їхав, їхати прямо 1208 миль. Прикольно, так? Так, добрий ранок з штату Аризона. Заправили ми цю Вольву 860 на 200 галонів. І це нам коштувало $732.50 без знижки. Баки ми тут маємо по 150 галонів кожний. Видно, що був колись овнорський трак. І коротше, приходжу знову розчитуватися. У мене знову карточки немає. Я привик цим телефоном постійно. Телефоном. Він каже, карточку треба. Я вже замовив, вже приготував. Я взяв курку собі. Ну, тяжко без лотків, друзі, якщо чесно. Я купив рибу, я купив рис. Два дня підряд його їсти одне й то саме. Ну, типу, щось мені не подобається. Так, ви скажете зараз, що зажрався там і так далі. Але не подобається, не можу, щось надоїдає. І зараз, якщо чесно, цю відстань їхати для мене я просто варений. Я вже давно не їздив там по 2500 миль в одну сторону. Візьму кошельок, піду візьму курку, посиджу, може полежу трохи і буду їхати далі. Бо мені аж на вівторок, в принципі, я можу нікуди не спішити. Можу собі дозволити. Купив морозиво, $5. Черга тут просто по людях. Людей мільйон і зараз нам будуть його видавати. А в мене 161. Ось так морозиво виглядає. Я надіюсь, воно дуже смачне, бо людей просто тьма стояла. Мене баба каже, завжди де люди, значить там смачно, чи при дорозі стоять, чи в магазині якомусь. От такий вам лайфхак від мого батька. Блін, якщо чесно, дуже смачне морозиво. І не солодке. Дивно, якесь трошки непонятне, але смачне. Так що, будете в Нью-Мексико? Тут так казино саме велике при дорозі, ви його побачите, можете заїхати, взяти морозиво собі поїсти смачного. Нормально всі поставали, так? Кактуси, друзі. Беру документи, на вейстейшн загнали. Написано принести документи, взяв документи, взяв права свої і взяв... Скел тікет. Чувствував, вчора не вистачало 20 хвилин, щоб доїхати, грубо кажучи. А тут дуже холодно, тут гадості, щоб ви собі понімали, зараз 7. Он до хлопець побіг, сів в машину, трак приїхав, він за ним полетів, зараз мигалки включив, дивіться, як пішов. А мені сказали взяти temperature registration з вікна, йти до них. Все прийшов, все бомба. У нас є реєстрація тимчасова, яка вішається на вікно, поки немає номерних знаків. І мене попросили принести, я кажу, а в чому справа, кажу, я щось не так зробив, кажучи.
Він каже, ти розумієш, дуже багато людей, каже, з 10 чоловік, каже, 5 мають фейкову цю тимчасову реєстрацію. Кажу, як? Так ж не можна. Він каже, ну, звісно, не можна, каже, ми даємо штраф за це 1000. Типа, а каже, ти за скільки дав за реєстрацію? Кажу, ми дали 200, каже, я в Америці, кажу, і ми хочемо, типу, робити свій, каже, бізнес. Кажу, ідеально, нам не треба ніяких проблем. Ми платимо, кажу, ми платимо такси, ми платимо повністю всі моменти, що по траку мають бути по документації, по всьому. Він такий респект, спитав звідки, я сказав, з України. Ну, як завжди, спитали мій рост, кажу, 6'9". Тут футок, і, коротше, мене пропустили, кажуть, і далі з Богом. Наді набрати, бо вона зараз на телефоні на ізміні. Так, ну що ж, друзі, добрий раночок. Понеділок. Ми продовжуємо вам розповідати історію, як Віталій Ковнером був цей тиждень. Так виходить, що він приїздить як овнер. Подивимося, що в нас в кінці тижня вийде заробити собі в карман. Так. І так, знаємо ми, що він везе Power Only з Каліфорнії на Алабаму, але все ж не на Алабаму. Не на Алабаму, тому що брокер подзвонив вчора мені ввечері і каже, міняємо маршрут. Міняємо маршрут, їдемо на Кентакі, бо на Алабаму вже не треба дихвати. Поміняли нам вантаж, в принципі, на мільйож трошечки менше, буквально на миль там 40 чи 50. За ту ж саму ціну веземо на Кентакі ось такий маршрут. Сьогодні буду дивитися, що зможемо забрати на завтра на ранок. Виїжджаю, тому що сьогодні понеділок, день тяжкий, ще окрім Віталька, маю ще багато хлопців відкритих, які чекають на вантаж. Тому бажаю всім гарного дня, дякуємо, що дивитесь нас. І що ж, поїхали! Доброго ранку. Залишив трак ззаді, поставив рійку, щоб нікому не заважати. І йду пити каву. Траса не завантажена, трафіків немає, нічого немає. Зараз перед Оклахомою Сіті став, щоб попити кави. Он Starbucks. Це така плаза. Я надіюсь, в мене там трак ніхто не забере за 5 хвилин. На військову базу, нарешті я довісний вантаж. Зараз піду з документами, і тут ще стоїть багато траків, мабуть, вони приїжджають автомобілем, забирають тебе і відвозять куди тобі треба. Дропнути треш. Винесли мені голову, сказали їхати, оказується, що 20 минут потрібно їхати. Всім так пофіг на тебе, що аж невдобно, і всі фірчать, чують як акцент. Це дуже не подобається, це дуже сильно. Я це ненавиджу, але такі реалії. Друзі, ось так виглядає військове містечко. Це все військові. Щоб сказати, що я куди я приїхав, це нічого не сказати. Тут знімати заборонили, сказали зразу, не дай Бог, іде зйомка, тюрма. І в чому сказали серйозно, бо вони бачили мене GoPro і сказали, що не забудеш виїжджати, ми їм там типа дивитися, а краще зняти. То я прийшлося. Я на заїзді, як заїжджав сюди, я приїхав буквально. Ну, метрів 50, до мене 5 людей підходило. І стоїть траків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, десять. Я 15-й, але стоїть в три ряда. Я два ряда бачу, останній ряд я не бачу. Так, дроповий трейлер. Я сказав, що я буду знімати, вони не дозволили, але я для себе знімлю. Що тут ніде нічого немає. Бо мені зараз, щоб ще штрафанули, воно мені не потрібно. Колеса нормальні, вони абсолютно все перевіряють. Ззаді пломба висить. Так, ну що, друзі, трейлери ми успішно скинули. Правда, на це пішло нам більше, ніж півдня. Адже ви самі бачили, там черга була, то була воєнна база. Віталік просто просидів там більше, ніж 5 годин. І тепер ми вантаж скинули, а трейлера ми не маємо.
тепер мусимо знову шукати load-out опцію трейлера. Таких опцій не є багато, і найближчий варіант, який був біля нас, це 170 миль у Somerset, Kentucky. На цей раз я його вже перевірила, трейлер новий. Пікапаємо його у Somerset, Kentucky, а залишити його будемо змушені у Огайо. Це була найближча опція. На жаль, не можна було дропнути трейлера в Іліної або Вісконсині поближче до хати, тому маємо те, що маємо. Для того, щоб заробити гроші, мусимо мати куди його загрузити. Тому вирушаємо. Я надіюсь, що сьогодні мені ще вдасться Віталіку щось знайти. Надіюсь, цього разу нам повезе трошечки більше. Приїхав трейлер, я той же там залишив, переїхав 170 миль, пікапити трейлер. А в мене два замка, один на кінгпіні, а один на дверях. Чекаю, поки брокер скаже, де воно стоїть, де ці ключі, щоб взяти. Я тим часом сходив на заправку, запитав, вони кажуть, в них їх немає, типу, ми не знаємо, хто це, що це, ну як зазвичай. А взяв раб собі, ну це по нашому шаурму. Ну, смак мене цікавий, ви, мабуть, не зрозумієте, я взяв стюною та скуркою. Зараз там шукати цього ключа, чекати, поки брокер відпише, бо замок, кажуть, на кінгпіні. Бачите? І ззаді стоять на колодках. Що робити, як, я Бог його знає. Тут немає, трейлер новий, хоч це вже везе. Але ключів немає. Приїхав дядько, вже зриває того замка. Зрізає, зрізав, зараз буде зривати. Дядько хотів різати, в нього на всі случаї житті болгарка. Я кажу, візьми 72 болта і воно має вийти цей замок. Бо я знаю, як вони ріжуть, зараз оця патрубка не буде. Він каже, то я його перемонтую. Кажу, дякую, в мене нема часу. Взагалі, сняли без ніяких проблем. Хлопці, якщо ви дивитесь це і робите так само, як ці свині, не робіть того. Поважайте себе, поважайте других і поважайте природу. Все в смітті. Так, і зараз цю шоколадку зрізали, і все, і готово. Шоколадка знята. Оу! Ну що ж, виглядає так, що ми ще наче можемо знайти якийсь вантаж. Трейлер нормальний і уже підчеплений. Погнали вантаж та автозапчастини із Франкфорт, Кентакі, що йдуть стрейтом на делівері на Алабаму. І так, мене завантажили, поставили мені 6 таких палет, всього 10 тисяч паундів, це запчастини. Якщо не помиляюся, до Форда. У мене весь трейлер, вільне місце. Наді щось позвонити, сказати, що думаєте, але вона зараз в ресторані сидить з подругою. Думаю, що вона нічого мені не знайде. Я трішки протикався, вона мені точно нічого не знайде, бо вона мені забрала на Алабаму вантаж. Тобто Reload, це я туди завозю на той завод. І потім звідти вантажуся і привозю їм назад на це саме фасіліті, де я вантажився. Представляєте, як прикольно? Приїхав вночі на вивантаження. Тут запчастини всі до різних автомобілів. Hyundai, Ford, Mitsubishi. Тут все, що завгодно є. І ходжу, шукаю когось, щоб мене розвантажували. І так, добрий раночок, друзі, середи. Базарний день. Їдемо рубити капусту. Принаймні, я на то надіюсь. Як ви бачили, Віталік вчора цілий день провозився із вивантаженням і з тим, щоб забрати той load-out трейлер, але цього разу нам пощастило і трейлер був нормальний. Я на всі страхи ризик взяла його, перепитала 10 разів, чи good condition. Сказали good. Ну добре, гуд, але була проблема. Проблема в тому, що приїжджаємо трейлер супер, трейлер новий, але під замками, які без ключів. І треба було шукати, ким зрізати ті замки. Добре, що кастомер адекватний і сказав, що ми швиденько зараз вирішимо це питання і безкоштовно вам надійшло на сервіс, який зріже замки. Ми потратили на то, звісно, своїх 3 години часу, що я недобре капець, але удачу, нам пощастило, і я забрала Віталіку вантаж. Як ви бачите, він зараз є у Алабамі і має їхати раунд-тріпом. Він поїхав із Кентакі на Алабаму за 1200. Загалом вантажних було 400, здається, 30 миль.
І туди ж саме є релоад на те ж саме місце у Франкфурт-Кентакі, де він вчора пікапився. Загалом це, я вважаю, для тої арії прям дуже класний вантаж, тому що він легенький і на раунд-тріп нам виходить $2400 за загалом 870 вантажних миль. Ну, тобто, я не скажу, що це погано на вечірній виїзд ще й з Кентакі. Тим паче, що з Алабами нас повертають назад на Кентакі. Хвилиночку удачі, я думаю, що ми зловили вчора. Віталік зараз свариться там, щоб йому швидше завантажили, бо він хоче пошвидше ще розвантажитись, довести то все сьогодні. Треба бути обережним ще з дорогою, тому що через ту Хеленку, яка наробила біди у Флориді, тепер ще й обвалювались мости, дороги біля Чатануги, Ноксвіля і вся сторона туди направо. Тому треба бути обережним, дороги багато де перекриті, тому хочемо пошвидше завантажитись, щоб все це акуратненько об'їхати і привезти все вчасно. Такі справи, подивимось, що сьогодні зможемо всереду нашим хлопцям вицупити. Можливо, я ще знайду щось на вечірній пікап далі, бо сьогодні в Кентакі, тому що він заїде туди знову на вечір. Але все ж, 2400 кросу, щоб ми чекали до ранку, вигляд на завтра, так будемо мати сьогодні на вечір. Доброго ранку. Подивіться просто, де я знаходжусь, яка позаду мене красива природа, травичка, туман, сонечко сходить, красота. Я приїхав, доставив монтаж, вночі мене розвантажили, я став в двері, заснув, поспав, встав зранку, воно працює з 6-ї години. Я прийшов до них без 15-ї. Тут співвідношення американців і афроамериканців, десь 85, мабуть. Відсотків афроамериканців, 15 ну, звичайних там колишніх європейців. В чому прикол? Ці взяли, сіли, поїхали, а америкоси взяли такі возики вручну, що треба тягнути, і потягнули. Виглядає так смішно, що це не передати. Я вже годину часу тут сидить, там така тьотя, зла тьотя, афроамериканка, і каже, погуляй 20 минут, погуляв 20 минут. Каже, ні, ще погуляй 20 минут. Я кажу, ну, типу, сорі, кажу, в мене, кажу, релоуд, я, типу, тут вигрузився, можу загрузити всіх. У мене нема документів, почекай ще 20 минут. Я прийшов через час, я їй висказався, позвав супервайзера. І все, сходу, знайшлося, мене вже вантажить, представляєте? Я не знаю, я кажу, що я щось, типу, погане зробив, чи що? Ні, ну, у нас такі правила, нема документів, ми не грузимо. Кажу, окей. Позвав супервайзера, мене почали грузити. І нема ніяких загрібків. Подивіться, яка краса. Вроді би все так просто, да? Природа, але дуже гарно. Тут як сонечко сходило там зліва. Воно якось тут так червоно світило, так гарно було. Навіть декілька кадрів зробив, Наді скинув. Правда, грязно тут, але це я взагалі не поважаю і не розумію. Ну як так? Ну дивіться, ну що це таке? Це просто кончена худоба. Ждав на цей вантаж 2 години, поки мені ці 2 палети завантажать. Завантажили, каже, все, їдь, каже, нічого більше не треба. Дивіться, 2 палети, оце вхилю. І весь трейлер пустий. І плюс-мінус за хороші бабки. Трошки кльову став. Так, друзі, я привіз 2 палети ось таких. Все, це вантаж, представляєте, за це платять бабки. Я в ужасі. Найшвидше вивантаження, заявляю офіційно, за весь час роботи на траку в мене. Я тільки прийшов, дав йому документи, я підняв двері, він кинув рампу, витягнув. Все, я розвантажив це, 2 палети. Друзі, 2 палети. І за це заплатили нормальні бабки. Якщо попросите Надю, вона скаже скільки. Звісно ж, скажу. І, в принципі, я вже й розказала, якщо ви були трошечки уважніші. 2 палет туди і 2 палети назад за $2400 на гросі за 870 миль. Добре?
Добре. Далі маємо знову вечірній пікап і знову веземо автозапчастини з Jeffersonville, Indiana на Dublin, Virginia. Всього 385 вантажених миль і 55 миль до пікапу за $1450 на гросі. Я б сказала, друзі, що нам, певно, знову пощастило. Виїхав на завантаження, буду везти автомобільні запчастини, а саме я бачу, як заходив на шіпінг, а вони роблять мости повністю в зборі, там, ну, а-ля з усім, не просто мост окремо, колеса окремо, а типу все разом. Буду їхати на Вірджинію, і дорога буде важка, того, що буде гірська місцевість, і заодно подивимося, як воно, скільки мене завантажити, як воно буде їхати, як що до чого. З трейлером цим, ну, блін, нормальний трейлер, в принципі, новий, ніде нічого такого по ньому немає. Є моменти, знаєте, що можна заробити пару рублів, типу ти береш трейлер, тобі за нього нічого не платять, то тобі його треба привезти там з точки А в точку Б, і дається тобі на це 7 днів. Це Надя вам більше розповість, що це таке, як воно називається, як воно працює, скільки це коштує і які по них є моменти. По собі скажу, якщо ви берете завжди будь-який трейлер, ви потрібно його обійти, подивитися, перевірити все. Якщо знайшли десь якийсь демедж, пофотографувати, тому що якщо ви це не зробите, потім компанія буде брати з вас за того гроші. Я вроді нічого такого не знайшов, там є царапка маленька, але типу, то не суттєво. Тому зараз чекаю Надю, вона хвилин 5 не набере. Піду, як і марити, бо сказали, в 9 годині будуть мене вантажити. Бачите, що вони виробляють? Для чого воно, а? Що автоми мене завантажили? Бачите, різні для сільськогосподарської техніки, як мені сказали, до тракторів. Правда, не знаю, як вони підвалять. У мене не повзлітати, вони, блін, котяться. Що за Як його маю довести? Мерзі тим часом починається Хеллоуін. І дивіться, як американці все гарно прикрашають. Я б сказав би, що це навіть дуже-дуже гарно. Для дітей це прикольно. Саме миле це воно то, що є, бачите? Дивіться, яка ювелірна робота вночі. Це через те, що ця людина стала, коротше, сюди мордою. І ця людина стала сюди мордою, отак от. Нічого, постоїмо. Добрий раночок, друзі, сьогодні самий небазарний день, ранок четверга. Набралася сили, енергії і йду, тому що сьогодні прийдеться плідно важко попрацювати. Віталік уже пустий у Вірджинію, тому що взяли ми вчора вантаж на вечірній пікап. І на straight-through delivery на Вірджинію, Дублін, Вірджинію. Гружених всього 400 миль, заплатила нам $1450, як на вчорашній виїзд знову для вечора. Це були добрі гроші. А про сьогодні подумаємо сьогодні. Зараз така схема роботи якась. Отак, ти сідаєш, дивишся, куди плюс-мінус ліпше заплатили гроші сьогодні. Звідси туди ми їдемо, а про завтра ми думаємо завтра. Ну, майже. Все одно я дивлюся трохи наперед, щоб хоча б були звідти вантажі, хоча б 10, хоча б 20-50. Тому що зараз Саут і весь повністю Техас, повністю Луїзіана, Міссісіпі, Канзас. Ой, Норс Кароліна, Саут Кароліна, Флорида, повністю весь Саут і такий Саут-Іст. Просто грузів нема. Вони вимерли. Їх нема. Коротше, виїжджаю вже на роботу, я вже запостила трак, ще будучи вдома. Хотіла подивитися, можливо, комусь припече на ранішній пікап, щоб Віталік бігом зразу переїхав і завантажився. Але такого, на жаль, нема. Тому я бачу, що буде сьогодні трошки складненько його закрити, тому що вантажів там зараз всього аж на радіус 100 миль 19. Поїхали закривати сьогоднішніх хлопчиків. Будемо тримати вас в курсі.
Гарного вам перегляду. Поставте нам, будь ласочка, ваш лайк, щоб нам допомогти просуватися на просторах YouTube. Дякуємо, дякуємо ще разочок, дякуємо вам. Цей тиждень я їздив як овнер-оператор на своєму траку. І я думаю, вам би було б цікаво подивитися, скільки заробляє овнер-оператор, якщо він їздить самий, і які в нього є плюси, які мінуси, які ризики, на що тратяться гроші, і скільки їх виходить заробити. Це при тому, що є витрати на паливо, при тому, що є платні дороги, при тому, що є пеймент за трак, страхівки і так далі. Ми вам це все накладно розкажемо, покажемо. Але зразу скажу, що кожна неділя воно якось фартить, кожен тиждень фартить по-разному. Десь ти заробляєш, десь ти не заробляєш, десь більше, десь менше, воно все по-різному. Тому покажемо порівняння з цією неділею і покажемо порівняння нашого водія, скільки заробив водій, які в нього є риски. Я вже й думав їхати додому пустим, того, що в Саярі нічого немає, а Надя мені забрала по дорозі, вантаж за нормальні гроші. Приїхав я вантажитись також автомобільні, які запчастини. Бачите, які ящики? Мене завантажило, в мене є стрепа. Зараз не забуваємо кріпити вантаж. Так, хлопці, дівчата, не забуваємо, вантаж має бути закріплений. Того, що вас зупине поліція, залізе в трейлер, якщо у вас вантаж не закріплений, у вас буде violation. Тому працюємо правильно. Отак, о! Так, приїхав я на розвантаження і подивіться, скільки тут купа-купена траків стоїть, запаркованих, чекають завтрашнього ранку. І зараз ми будемо піти дивитися, скількох часов воно працює. У мене на 7 годину апойтмент, але це не точно. Я знаю, як брокера вміють обманювати і люблять це робити. Тому Shipping Door 212. Приїхав не туди, треба їхати далі. З самого ранку, куча людей, я прийшов о 6 годині, як то було написано, що воно працює 6.30, мене звідти вигнали. Я пішов назад в трак, прийшов без, ну типу, в 6.20 десь. Вже куча людей, просто куча людей. Дали двері, я зараз буду заїжджати, треба слайдуватися, трошки незручний заїзд, але людина, яка трошки їздить, заїде. Так, друзі, показую американський абсурд. 88 дверей. Тут є 88. А вона каже, що в неї все зайнято, немає де мене грузити. 5 годин мене грузили. 5 годин. Друзі, от виходжу, по пів метра дивлюся, тут стовп, там бордюри. Заїхати просто нереально. О, я сподіваюся, зараз воно сюди війде. Воно дуже, бачите, хтось заїжджав. Для чого тут цей трейлер вже стоїть, блін, 100 років? Розкажу вам зараз схему, щоб ви не могли попасти, щоб ви краще б не попадали, отак скажу. Дивіться. Сидять люди, тільки що там сиділо, що 6 людей. І дивилися, як я заїжджаю. Заїзд тут важкий. Того, що цей стовпчик все наламує. Тут стоїть трейлер старий. Стоїть він тут, як ви можете замітити, вже дуже довго. Ось його хтось раз брав, заїжджав, бачите? Хтось другий раз брав, заїжджав. Є схема робоча. Прибігає до мене супервайзер, каже, ти трейлера нам вдарив. Я починаю улибатися, я виходив дивитися сюди, ну раз 7, мабуть, я вийшов. Я кажу, ти що, на приколі? Кажу. Що я в тебе вдарив? Каже, ти нам трейлера вдарив, я тільки що бачила. А я починаю з нею сваритися, починаю від'їжджати. Показувати, кажу, покажи мені хоч один. А трейлер це я взяв і новий. Покажи, каже, мені хоч один маленький, кажу, який скреч, це типу царапину. Кажу, на моєму трейлері, де я дверми взяв, чи я углами взяв. Від'їжджаю, а в мене все ідеально. Вона каже, ой, каже, наверно, не ти, наверно, хтось другий. Ви водії всі робите, потім тікаєте. Я її просто подивимося, цікаво, це, чи загрузять мене зараз, чи не загрузять.
Америка, а схема є, бачите? Good morning. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning. I am glad to see guys you. Так, ну що, п'ятниця. Обіцяли вам підбити усе, як в нас вийшло побути овнером-оператором цього тижня. Поїздити на треку як овнер. Віталік вчора простояв цілий божий день у Вірджинії. Дублін, Вірджинія просто мертва ерія, друзі. Але на вечір виждала мамка котлету з того самого міста. Коротше, ми забрали аж $1000 за 400 миль на Пенсильванію, піднялися вверх. Ай, легеньким вантажом, і звідти наша компанія має щоденні виїзди на Баффало. Ну, коротше, вийшло так, що нам трошки пощастило, я думаю. І Віталік їде, зараз уже вивантажується на ранок п'ятниці в Пенсильвахі, їде, забирає на двох пікапах вантажі. Треба знайти, що зараз йому всі special instructions, яким треба слідувати, щоб залишити трейлера правильно. Треба дуже бути обережними з цими load-out трейлерами, тому що дуже багато різних фій за все, за невиконання інструкцій. Тому сьогодні ми відвозимо цей вантаж стрейтом і мусимо залишити трейлер на місці. Дропнути трейлер і будемо їхати пустенькі бобтайлом додому з Мінерва Огайо. Їхати буквально там майже 400 миль, 380. На паливо не вийде багато, але ми зато поїздили і трошки заробили гроші. Не було таких лоудаут трейлерів, щоб можна було дропнути вдома, на жаль. Тому ось такі ось справи у нас, друзі. Зараз слідуємо всім інструкціям. На сьогодні з Пенсильвахи їдемо на Баффало, вигружаємося вночі, переїжджаємо відразу на Мінерву, дропаємо трейлера і їдемо до Домці. І будемо разом, підіб'ємо вам усі підсумки по грошах, по милях, подивимось, як в нас то все получилося. Тому що це був перший досвід. Щоб я вела Віталіка як овнер-оператора, було дуже цікаво, якщо чесно. Ну, я не скажу, що не успішно. Ну, загалом про це трошки пізніше. І так, друзі. Всім привіт. Всім привіт. Ми обіцяли вам в кінці відео підвести підсумки нашого такого трипу в образі овнер-оператора. Як тобі бути овнер-оператором? Ну, якщо чесно, якби в мене не було бабок в плані на рахунку, я би боявся б їхати через всю Америку з трака, якого я не знаю. А так, в мене жінка-диспетчер заробляє бабки, то гуляй так гуляй. Погуляли, то погуляли. Коротше, загалом їздили ми з суботи. Ви бачили, Віталік вилетів в суботу, забрав трака і повернулися додому в суботу. За цей період часу ми зробили, якщо чесно, непогані гроші. Я не очікувала, що нам вийде стільки зробити, але по цьому тижню, скажімо, одному не будемо рівняти, але просто розкажемо вам результати. Але ми приїхали нормально миль. Мені вдалося проїхати 500 миль. З гросом $11,650. RPM виходить близько 2,25 за милю на такий миляж, на довгі милі з hook and drop способом, скажімо, це дуже класні гроші. Це дуже великі гроші, це не класні, це дуже-дуже великі гроші. Якщо чесно, мені здається, що нам прям дуже посміхнулася удача, тому що були такі вантажі, коли яких зазвичай на борді немає. Просто в той момент, в потрібний час, в потрібному місці він випав той вантаж, і ми з вечора загрузилися з нормальним гросом, поїхали на наступний день. Удача нам посміхалась двічі, а то й тричі, тому я думаю, саме по цій причині не варто робити виставки за один тиждень. Але загалом покажемо, на що ми тратимо гроші, що нам з того залишається чистими в карман. Зараз табличку виведемо вам на екран нашого розрахункового листа за цей тиждень. Віталік розповість вам, на що ми віддаємо гроші. Якщо чесно, в мене нічого не стається, в мене все забирає жінка. Нема ніяких бабок, як не було, так немає. Все дуже просто, дивіться. Якщо ми їздимо на траку, то нам ж його треба заправляти, правильно? Правильно. Мені вийшла заправка вже по знижках $2,785.
Якщо чесно, це дуже-дуже великі гроші, але я проїхав 500 миль і заправлявся в Каліфорнії. Ну, типу, там ціни на паливо а-ля на 2 долари більше, ніж по всій Америці. Тому що Каліфорнія. Далі. У нас є cargo insurance. Це, типу, страхівка вантажу. Якщо ти везеш вантаж, до прикладу, не дай Бог, хтось в тебе ззаді врізається, збоку, там перевертається трак, якийсь акцидент, то страхова компанія покриває всі витрати на цей вантаж. У нас страхова компанія дає нам забезпечення покриття на 250 тисяч доларів, що є немало. Загалом ще з усього гросу з 11650 ми віддаємо 10% за диспетч фі. Мамки гроші. Це не тобі, це компанії віддаємо. Віддаємо компанії 10% з тієї суми, того нам з того залишається 10485 доларів. І вже з цієї суми ми віддаємо все те, що розповідає Віталік. Тобто заправка, cargo insurance. І страховка на життя типу людини. До прикладу, я вийшов з трака, впав, поламав ногу. Я був на роботі, я робив роботу. А мені має покритися іншура, не дай Бог, операцію. І той час, коли я буду встановлюватись вдома, воно має мені там платити якийсь мінімальний там відсоток. Так в мене зарплати 2000, а вона буде покривати там 1000-1200, але зразу скажу, що вони теж є хитрі, і вони будуть до тебе доколупуватись і казати, що це було не на роботі, там туди-сюди, це довгий процес. Але якщо є люди, які вміють з цим працювати, можна ще сидячи вдома заробляти якусь 1000 доларів на ділю. Ну так, а як? Так краще, ніж ніяк. Про той старий мовчи. Того, загалом нам залишається 7284 долари 62 центи, і з цих грошей треба заплатити водієві зарплату. Можемо заплатити, а можемо не заплатити. Бо нам взагалі нічого не платить, якщо чесно. Я навіть не знаю, де мої гроші. Ну, загалом, бо ми порахували, якби це їздив би водій, 5100 миль на 65 центів за миль. Давайте відразу з вами порахуємо. 3315 доларів – це була б зарплата водієві за такий тиждень. І так, до цього ми ще, друзі, не показали вам на екран те, що ми платимо за платні дороги тут і за іфту, тому що за платні дороги ми рахуємо раз у місяць, за іфту – раз у квартал. Давайте віднімемо від цього близько 500 доларів на то. Далі ми віднімаємо паркінг, ми платимо 200 доларів в місяць за паркінг трака і платимо близько 100 доларів за те, що нам приїжджають трак і трейлер, миють. Потім ще ми не відняли від цієї суми пеймент за трак, який в кожного різний, тому що трак цей не новий, ви бачили. Поки ми ще не розкриваємо карти вам з ціною, спробуємо. Мені цікаво просто... Ну, скільки ви оціните цю машину, нам це цікаво. Скільки ви оціните цю машину? Розкажи, який пробіг, щоб люди могли... Пробіг великий, пробіг 650 тисяч, бо чоловік рік часу, якщо не помиляюсь, їздив з дружиною тоді, коли був маркет. Тімом. Да, тому Андрію, люди, передаємо вітання. Ви великі молодці, якщо чесно. Трак у вас дуже класний. Доглянутий, обслужений, видно, що омерська машина. Тому пеймент за трак, зазвичай нового трака зараз близько 3800 доларів, а вже беушних по-різному, як хто за яку ціну візьме. Я ще так додам від себе, якщо трак 3800, це типу він є нова машина, і його іншура саму на саму голову трака, на бобтейлок нас каже, то вона є більша, вона є 500-600 в місяць, ну плюс-мінус, якщо я не правий, то виправте. Але люди кажуть, що на то вони тратять менше на ремонт, але все одно за любою технікою треба дивитися. І дивіться, до нас були такі моменти, люди запитували, чому ми не хочемо купувати новий трак, чи може у нас немає змоги і так далі. Ні, в нас змога є, але особисто наша думка, за новими розвиток питань нема. Але коли в тебе немає багато техніки, яка може це перекривати, то це якби для мене, конкретно для Надії, у нас трошки другий план. Поясню чому. Є пеймент 3800, який ти платиш 5 років. Нехай 2 роки в тебе не ламається трак, 3 роки нехай не ламається трак. Без поломок ти їздиш. Представимо, що таке буває, але з новими траками такого наразі не буває. На своєму досвіді, перед новим відео нас бачили, що всі траки ламаються, і нові, і старі. І ви 2 роки платите, ви нічого не робите, а потім вам ще 3 роки платити, і ви платите 3800 і платите за ремонти трака. Тобто 3800 завжди, а коли приходиться ще ремонтувати машину, ви платите 3800 за пеймент. І неважливо, стоїть той трак у ділера місяць, поки зремонтують, чи десь на шапі, ви все одно свої кишеньки платите 3800 да. І ще потім за ремонт.
Так. Що є великі витрати. При такому маркеті собі такого дозволити ми не можемо поки що. Вовже не можемо. Ми віддаємо всі сили і весь час для того, щоб покрити усі ці пейменти, для того, щоб трак хоч чуть-чуть заробляв, хоч трошечки. Тому великий пеймент на трак для нас зараз наразі є недоцільним. Так, так. Це просто наша думка, але цікаво почути вашу думку дуже, тому що це таке спорне питання, про яке зараз всі говорять. І при такому маркеті, що бачу зараз я, які гроші ми можемо робити і що ми виходимо на середнє для того, щоб покрити всі витрати, я вважаю, що ось такі діли, варіанти для нас поки що є найдоцільнішими. З тих 7 тисяч, скажімо, $900, нам, грубо кажучи, віднявши зарплату водієві, залишається близько $4000 в карман. Але? Але ці гроші пішли на форсунки, і ми ще свого кармана туди додали. Тому такий бізнес, розумієте, не можна судити все по одній неділі. Одна неділя вийшла хороша, да, ми приїхали, ми перемонтували трак. Через 2 неділі другий трак поміняли колеса, а це типу все коштує гроші. Ти заробляєш, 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 хоп, там треба міняти на зиму колеса. Колеса зараз там 4-5 тисяч, десь поміняли за 5 тисяч, десь за 4, ну 9 тисяч колеса. Скільки треба ці гроші заробляти, друзі? Скільки треба робити гросу при такому маркеті, щоб покрити всі ці витрати? Я просто кожен тиждень задаюся цим питанням, тому що я стараюсь зробити великий грос. А потім ляп та ляп, хоп, і ти мусиш за все віддати гроші. Але anyways, воно трішечки та залишається, якщо взяти 100%. На середньому на декілька місяців. Тобто підведемо підсумки, ми не жаліємося, ми розуміємо, чому ми прийшли в цей бізнес, як ми працюємо. Слава Богу, головне, щоб було здоров'я, а далі, типу, все буде. От такі от від нас підсумки, друзі, для вас. Дякуємо, що ви додивилися це відео до кінця. Взагалі дякуємо, що залишаєтеся з нами. Ми дуже цінуємо усю вашу активність. Бажаємо вам бути успішними у цьому бізнесі, гарних вам гросів, легких доріг. Заробляйте гроші таким важким трудом, щоб вони вам приносили користь. Поставте нам лайк, а ми пішли відвозити траки на ремонт. Ремонтувати. Друзі, дякуємо, що додивилися відео до кінця.